Київському метрополітені завершили роботу зі встановлення дефібриляторів. Загалом апарати встановили на 19 платформах станцій. Ініціатори цієї ідеї запевняють, що дефібрилятори повинні бути в вільному доступі для кожного користувача метрополітену. Також на станціях розпочали роботу правоохоронці та робітники муніципальної варти, які кваліфікуються на наданні першої медичної допомоги. Такі заходи було вжито для комфорту і безпеки пасажирів.